Окупанти б'ють по прикордонних населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Сьогодні зранку снаряд Російської Федерації влучив у приватний будинок. Загинула 60-річна жінка. Ще двоє людей дістали поранення. Серед них дівчинка 7 років. За словами голови Харківської ОВА, напередодні під ворожим вогнем опинилися щонайменше 19 населених пунктів області. І щонайменше двоє людей дістали поранення у Куп'янському районі. Внаслідок обстрілів також пошкоджені будинки, авто, гаражі, господарські споруди та школа-інтернат. Олег Сінігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаємо вас. І я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в області станом на зараз. Ну так, дійсно, у нас ворог продовжує обстрілювати, на жаль, ті населені пункти, які знаходяться поблизу із відповідно кордоном Російської Федерації. Як ви вже зазначили, масованого обстрілу зазнав місто Вовчанське, ті населені пункти, які знаходяться у цій, власне кажучи, громаді. Ворог там б'є із реактивних систем залпового вогню, із артилерії прямою наводкою в тому числі. І страждають виключно цивільні об'єкти, приватні будинки, багатоповерхівки. І одна з дійсно постраждалих людей – це лікар центральної районної лікарні міста Вовчанськ. Це ті люди, які залишаються на місці, які надають безпосередньо допомогу нашим цивільним, які, власне кажучи, зазнають таких поранень. Тобто ворог дійсно виключно б'є про цивільній інфраструктурі. Так само по місту Куп'янську було знищено один із закладів освіти – черговий. Там, на щастя, постраждалих немає, але це свідчить про те, що цей заклад був абсолютно порожнім, і ворог все одно знищує нашу освітню мережу для того, щоб ми не змогли продовжити, власне кажучи, нормальне життя і освітній процес на цих безпосередньо територіях. Однак ми все одно все відбудуємо. Там головне зараз зберегти життя наших цивільних людей, а наші ЗСУ зроблять все інше. Продовжуємо отримати у великій кількості гуманітарну допомогу від наших міжнародних партнерів. Лише цього тижня до нас надійшло 17 фур від міжнародних організацій ООН. Це відповідно тим потребам, які формували громади на місцях. Там і теплий одяг, і продукти харчування, засоби гігієни, тобто найнеобхідніше у цих умовах, щоб виживати і, так би мовити, вести більш-менш нормальний спосіб життя навіть і в таких досить важких умовах. Ну і від посольства Франції, від кооперації з французьким бізнесом отримали 188 генераторів. Вчора це в тому числі, які підуть на пункти незламності, оскільки ми цю мережу будемо розширювати, враховуючи те, що стан у нас досить важкий із електропостачанням, оскільки у нас значно пошкоджені електрогенеруючі підприємства по області. І тобто нам ця мережа значно потрібна для того, щоб люди змогли нею скористатися у випадку необхідності. Пане Сінігубов, уточнення по обстрілам. Яку зброю росіяни використовують для провадження тероризму? Якщо ми беремо місто Харків та критичну інфраструктуру, у нас вони застосовують це ракетні системи С-300. Якщо ми говоримо про ті населені пункти, там Вовчанськ або Куп'янськ або інші прикордонні території, то там і реактивні системи залпового вогню, і артилерія, і мінометний вогонь навіть є, коли вони знаходяться поблизу. Наприклад, Дворічанський напрямок, де фактично йде лінія фронту, то там застосовуються навіть і обстріли із танків. А скажіть, будь ласка, скільки людей, за вашою оцінкою, проживає у зоні досяжності російської артилерії і ураження систем там С-300, С-400 зараз у Харківській області? І коли ви з ними спілкуєтесь, який у них настрій? Ну, тобто вони про що говорять? Якщо ми говоримо про С-300, то це фактично ці системи можуть діставати до будь-якої точки Харківської області, а це мільйони людей. У нас по місту Харкова вже, за нашими підрахунками, 1 100 000 людей проживає. Тобто це ті люди, які повернулися для того, щоб відновлювати або продовжувати свій бізнес, свою справу і, власне кажучи, проживати на своїй землі.
Якщо ми говоримо про прикордонні території, той самий Вовчанськ, Куп'янськ, то це теж тисячі людей. Якщо ми там будемо говорити про Ізюм, то на момент деокупації місто нараховувало біля 5 тисяч мешканців. На сьогоднішній час, за нашими підрахунками, там вже проживає близько 20 тисяч людей. Тобто люди повертаються на деокуповані території. І тут головне для нас наразі провести якомога швидше розмінування основних напрямків, основних шляхів, тому що Харківська область є однією з найзасміченіших на предмет вибухонебезпечних, тобто таких приладів. Люди повертаються чи повертаються лікарі? Тому що дуже широкого поширення, наприклад, набула історія лікаря в Ізюмі, який півроку там мало не самотужки рятував людей в підвалі лікарні. Чи вистачає зараз медпрацівників різних категорій? Бо є ще історія від волонтерів, які приїжджають в села, куди лікарі не доїжджали кілька місяців. А ми розуміємо, що в селах це і бабусі, і дідусі, яким дуже треба допомога. Щодо факторів, які ви зазначили, дійсно це героїчний вчинок був. І, зокрема, почну із лікарні в Ізюмі. Ми повністю відновили її функціонування. Вона у напівзруйнованому вигляді, звичайно, але там є там електропостачання, водопостачання. Тобто перша необхідна допомога первинної ланки, так би мовити, там вже може проводитися. Зараз працюємо над тим, щоб відновити там оперблок, в тому числі він там також функціонує, але у досить обмеженому вигляді. Ну і, зокрема, перше завдання на деокупованих територіях це зокрема електропостачання. У нас же майже всюди є світло. Ми вже наближаємося до цифри 100%. А щодо медичної системи, то ми її відновлюємо. Це для нас теж пріоритетне завдання. І по місту Балаклії ми відновили повністю функціонування лікарні. Навіть краще, ніж вона була до повномасштабного вторгнення. Якщо ми говоримо про медичний контингент, то знову ж таки це залежить від того, від обстановки. Якщо там місто Балаклія, там повернулися майже всі абсолютно лікарі, які там працювали до там початку військових дій Російської Федерації. Якщо ми там будемо говорити про місто Куп'янськ, яке постійно обстрілюють, то там місцева районна лікарня налічувала медичного персоналу близько 600 людей. Наразі працюють близько 100. І наше завдання зараз на хоча б мінімальному рівні зберегти надання медичної відповідно допомоги населенню. Ну а далі будемо розширювати її по мірі військової там обстановки, яку ми звичайно будемо мати. Дякую вам, Олексій Губов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку. І він говорить про те, що, попри те, що Росія продовжує тероризувати жителів Харківщини. До прикладу, в деокупований Ізюм продовжують повертатися люди для того, аби жити на своїй землі.